Ми доволі давно почали торгувати індекси, окрім криптовалюти, і дуже класно виходить. От ви зараз бачите результати по наших сесіях. Майже кожен, я б сказав, 80% торгових днів плюс. Тому в цьому відео детально поясню, де краще відкривати трейди по індексах, по золоту та по інших класичних ринках. Звісно, що є три варіанти, де ми можемо торгувати. Перший варіант – це є пробка, другий варіант – це є ф'ючерсний брокер, і третій варіант – це є TradeDeFi на Bybit. Чому, на мою думку, TradeDeFi на Bybit – це один з найкращих варіантів? Перше, на відміну від інших Форекс-брокерів, біржа Bybit дуже велика, і їй байдуже на ваших пару там гривень. Я колись працював в одному Форекс-брокері, і скажу чесно, там, коли люди виводили декілька тисяч, то вони вже отако ніби них, як жаба давила. Фінансова компанія, на якій ви торгуєте, вона має бути або зацікавлена в вашому доході, або їй має бути байдуже. Байдуже теж нормально, але саме гірше – це коли вона заробляє з вашого зливу, тому що вона так чи інакше буде ставляти вам палки в колеса. Наступний момент – це є які мінімальні об'єми. Наприклад, на пропі це, звісно, що ви маєте купити челендж, і це і є мінімальні гроші, які ви можете закинути. Челенджі стартують там від $100 до $300, якщо це саме фьючі. Ми торгуємо через The Trading Pit. Непогана компанія, так само можна. На фьючерсному брокері мінімальний об'єм буде один контракт, мікро. Що це означає, якщо простими словами? Ваш стоп-лосс буде мінімально, в районі $50 на одну угоду. Це один трейд. Якщо у вас там ризик на день 3 стопа можливий, це $150 в день можливих втрат. Ну і відповідно, якщо тиждень мінусовий, це може бути там $500-1000. Тому, звісно, що ф'ючерсні брокери, вони класні з однієї сторони, бо там комісії будуть набагато менші, але поріг входу дуже важкий. І ще другий момент, більшість громадян України не можуть відкрити рахунки на нормальних ф'ючерсних брокерах. Перевага TradeDeFi, що можна торгувати як і об'ємом там 0,1 CFD-шки, 0,1 контракта. Якщо в доларах скільки це буде, це стоп, можна там торгувати зі стопом $3-5. І, звісно, що можна заходити на 100 лотів, тобто можна заходити і об'ємом пару тисяч. Тому TradeDeFi на Bybit в цьому плані набагато гнучкіше. Наступне питання – це перенос угоди через ніч. Скажу чесно, є іноді ситуації, які реально хочеться відкрити і тягнути днями, тижнями, бо дуже класно. На пробках всі угоди автоматично на фьючах закриваються на ніч. На брокерах ви можете перетягувати через на ніч, але там на один мікроконтракт треба мати щось від 3 до 5 тисяч, в залежності від брокера, це щоб перенести через ніч. І на TradeDeFi це набагато доступніше, там треба щось сотку на один контракт, щоб могти його через ніч перенести, що є дуже доступно. Друзі, перед тим, як ми проговоримо наступні моменти, хочу вам сказати свою історію. Я взагалі починав свій шлях як трейдер на Форексі, і я зараз дуже радий, що біржа Bybit додала можливість торгувати валютними парами, індексами і тому подібне, тому що класна біржа з хорошою репутацією, яка не має сенсу скамити своїх клієнтів. Це те, чого не хватало. І зараз ми вирішили з командою зробити для вас унікальну пропозицію. Всі, хто зареєструється по нашому посиланню на біржі Bybit, або переведе свій існуючий рахунок, це займає буквально 2 хвилини, для вас це нічого не буде коштувати, отримає доступ до нашого клубу, де ми торгуємо індексами, золотом, беремо ось такі плюси, ділимося стратегіями, підходами. Тому всі деталі будуть в описі під цим відео. Робіть це прямо зараз. Наступний елемент по вибору брокера – це чи можна поповнюватися криптою. Так як ми криптани, для нас це є дуже важливо. Більшість брокерів не буде давати можливість. Якщо це будуть чисті фьючерсні брокери, там взагалі буде тільки банківський переказ. А проблема банківського переказу, що ви з України не можете зробити, бо будуть обмеження НБУ. Тобто ви будете працювати хіба на якихось таких кухонних конторах, які дають доступ до крипти, бо якщо брокер повністю зарегульований, він не дасть доступу до крипти. В пробках, звісно, що ви можете користуватися криптою, плюс пробки ви можете відкрити карту на Bybit і з карти купляти пробку. Я і не раз челендж купляв з цієї карти своєї. А вже на самому Bybit ви дуже просто між аккаунтами переводите гроші на TradeDeFi і все, і ви користуєтеся цією криптою. Захотіли біткоін, перевели собі, торгуєте біткоін. Дуже зручно переключатися між інструментами. Ще один
один елемент, який я сказав, і от ще раз на нього хочу наголосити, ви не працюєте з кухнями. Є дуже багато форекс-кухонь, які реально будуть допомагати вам залити ваш депозит, які, якщо ви заробите щось, ніколи його не виведуть. Біржа Bybit достатньо велика, щоб їй було байдуже на те, от на ваших пару тисяч доларів, навіть пару десятків тисяч доларів. Саме тому, якщо ви слідкуєте за різними там криптонами, трейдерами, майже всі, хто сидів на прop-челенджах, якщо вони торгують Форекс, вони переходять на TradeFi на Bybit, бо він найкращий тут. Ще один елемент, біржа Bybit має регуляцію в Дубках, в Дубаях і європейську регуляцію, що теж є дуже добре. Це буде заставляти їх робити менше лишніх рухів, які, не дай Боже, приведуть до якихось втрат. Звісно, що це все плюси. Давайте ще декілька слів про мінуса. Головним мінусом це те, що будуть більші спреди. І якщо ви прям скальпуєте, оце є чистий фьючерсний скальпінг, його робити на TradeFi складніше, бо в скальпінгу ви можете в спред-лімітки ставити, ще якісь штуки робити. Так, в такому випадку на фьючерсному брокері вам буде краще. Але ви маєте задати питання, чи воно вам треба, бо, наприклад, прям скальпити заради 50-100 тіків, не кожному потрібно. Я зараз розумію, що я хочу більше такі інтрадей угоди взяти, 1, 2, 3 угоди в день, і все. Я не хочу по 15-20 угод на день, я краще з більшим об'ємом зайду. Тому прям скальпити з дуже маленькими стопами, спредами, це буде дуже важко на TradeFi, і воно, скажу чесно, до цього не підходить. Воно більше підходить від сильних зон, відкрити угоду і потягнути трохи. Тому що питання буде ще не тільки спреду, а питання буде комісії. Якщо ви будете цілитися там на 100 тіків, з них може бути 10 тіків комісійними. Якщо ви цілитеся на 500 тіків, take profit тих 10 тіків комісійних ви навіть не відчуєте. Тому, друзі, висновок дуже простий. TradeFi – класна штука, підійде тим, хто вже торгує на крипті, хто хоче попробувати індекси чи інші класичні ринки, хто хоче мати можливість торгувати на малих об'ємах і могти тягнути, для них TradeFi ідеально підійде. Тому ще раз кажу, відкривайте рахунок, переносьте свій рахунок до нас і отримайте спеціальний бонус, який вас прям вже чекає. І прямо зараз я для вас підготував відео по нашій стратегії по індексах, тому що індекси – це є інший звір. Криптовалюта, вона більш така свінгова, яку крутіше потримати, а індекси – це є, і щоб це зрозуміти, треба подивитися відео і зрозуміти, в чому різниця. Тому раджу подивитися це відео і нехай вам щастить.